космічні персонажі, магічні істоти і реальні люди. Неймовірним танцем розпочався фестиваль фантастики «Зоряний міст». Для фантастів і фантазерів він став ще одним приводом порадіти. Харків приймає свято вже в 12-те. Фестиваль «Зоряний міст» об'являє відкритим і на продовжився бал. Наводити мости на фестивалі приїхали майже 70 письменників, а також представники видавництв, літературні критики, художники, читачі та прихильники фантастики з України, Росії, Білорусі і навіть США. Тому не дивно, що у цей день запросто можна було зустріти як улюбленого автора, так і його персонажів. Должно было приехать около 200 гостей, из них около 70 писателей, а да, остальные издатели, художники, критики. Просто любители фантастики. Да. А как прошли встречи с читателями? Они продолжают идти, но те, что были, замечательно. В очень уютной, теплой атмосфере. Все довольны, и читатели, и писатели. Дуже насиченими видалися і два наступні фестивальні дні. Диспути, поетичні зустрічі, художні виставки, вільне спілкування між письменниками і їхніми читачами. Да, я, как всегда, с пустыми руками здесь не бываю. Вот, ну, как бы сказать, последняя, не последняя работа, очередные такие подъемные, которые с собой, чтобы быть полноправным участником. У головному корпусі Харківського національного університету імені Каразіна відбулася благодійна акція «Подаруй дітям книжку». В рамках этого фестиваля мы собираем книги и отвозим их по детским домам и интернатам, по школам, там, где дети нуждаются в книгах. Собираем разные книги, авторов, не авторов, все равно. Мы собираем также, можно там детские игры всякие, потому что детям действительно как бы, ну что детям конфеты? Им постоянно дарят конфеты, а вот такие книги и игрушки у них практически нету. В аудиториях зібралися учасники літературних секцій і семінарів. У цей же час поціновувачі фантастики поповнювали свою бібліотеку новинками жанру. Очень много писателей люблю за разные жанры, за разные их эксперименты, за язык. Я не могу однозначно ответить на этот вопрос, к сожалению. Или к счастью. А чьи книги вы планируете купить вот в течение этого фестиваля? Я уже приобрел книгу Мариан Петросян. Хочу купить новую книгу Генри Лайона Олди. Возможно, что-то еще будет интересное. Посмотрю. А вибрати дійсно було з чого, адже автори привезли до Харкова понад 400 своїх творів. Я презентую свою нову книгу, вона недавно вийшла, і мені приємно осознавати, що тираж вже почти розійшовся, називається вона «Внутрішня лінія». Я перший раз на фестивалі, і мені дуже подобався фестиваль, скажімо так, впечатлив. Що від нього чекаю? Ну, во-первых, я чекаю... Само собой, це зустріч з колегами. Таке справді фантастичне різноманіття подекуди призводило до складнощів під час голосування. Не так-то й легко обрати найкращого. Але організатори зробили все, аби найцікавіші твори отримали заслужені нагороди.